you're reading this now, please remember the good times we had. Я Ірен, і сьогодні ми говоритимемо про книгу, яка розповідає про жінок, що не злякалися вогню. «Відьми з Варди» авторки Ані Бергман. І це огляд без спойлерів, тож не хвилюйтесь, якщо тільки збираєтесь її прочитати. За жанром це історико-фантастичний роман, який виданий у видавництві «Рідна мова» у 2024 році. Хоча книга виглядає доволі товстенькою, тут всього 508 сторінок. А також вона має трішки більший формат у порівнянні з іншими, більш стандартними книгами, вона вища. Тому врахуйте це на своїх поличках. Обкладинка матова, з частковим лакуванням. Оформлення дуже атмосферне. Мені подобаються ці зображення у стилі гравюр. Вони одразу натякають, що події розгортаються в минулому. Як завжди, у цього видавництва візуально суцільне задоволення. Ви точно чули про полювання на відьм з середини 16-го до середини 17-го століття. Найвідоміше у масовій культурі з них про відьм з Салема. Але що ви чули про відьм з Варди, що в Норвегії? Ще раз? Угу. Ця історія зацікавила авторку, коли вона жила в Норвегії. Проте це не її дебютний роман. Аня Бергман також пише під своїм справжнім іменем – Ноель Гаррісон. Її 12 романів перекладено більш ніж 13 мовами світу. Але «Відьми з Варди» – це її перехід у новий жанр. Мене заінтригувала анотація. Ці відьми з Варди сильніші навіть за короля. У часи, коли все проти них, вони відмовляються бути жертвами. Вони прагнуть справедливості, їм лише потрібно проявити свою справжню суть. Історія розгортається на півночі Норвегії, у розпал полювання на відьм, які начебто керують погодою, топлять рибальські кораблі, прирікаючи селян на голод, і насилають прокльони на знать. Анну Фруродіус, піддану короля, везуть з самого Копенгагена на край світу, до фортеці Вард, як арештант, а в селі Екрей інша героїня, Інгеборг, після втрати батька та брата бореться за виживання. Піклується про збайдужілу після втрати матір Зігри і сестру Кірстен. Але все змінюється, коли до їхнього дому приходить син купця. Давай це ще раз, тому що мені взагалі не подобається. Зігрі звинувачують у відьомстві і везуть у ту саму фортецю. У відчайдушній спробі допомогти матері Інгеборг вирушає в подорож з новою подругою Мари, донькою найстрашнішої відьми Норвегії Лірен Санд, яка за чутками прокляла самого короля. Чи зможуть дівчата врятувати Зігрі? Чи потраплять у ще більшу небезпеку? Хто ті двоє, кого ведуть на страту? Багаття – це кінець чи порятунок? Відповідь ви зможете дізнатись, прочитавши книгу. Анна Фруродіус – 47-річна жінка, вперта, зухвала, самовдоволена. Самовдоволена – нормальне слово? Єдина донька королівського лікаря, тому змалку вивчала всі властивості рослин та трав. Зібрала найбільшу бібліотеку у Бергені та мала великий сад. Її чоловік Амброзіус Розіус – видатний учений та лікар, який підтримував дружину у всьому. Окрім одного, він благав дружину зупинитися та припинити надсилати петиції до короля. Але Анна вирішила йти до кінця. Інгеборг, 16-річна дівчина, ще недавно жила у повній сім'ї, ходила з братом на полювання, допомагала лагодити риболовні сіті та доглядала за меншою сестрою. Але тепер вона єдина, хто мусить утримувати родину та врятувати матір від страти. Марин, 16-річна дівчина, смілива та зухвала, донька жінки Ліри Санд, яку ще 2 роки тому спалили у Варді за відьомство. Марин не боїться бути дивною. Вона відчуває зв'язок з природою, з рослинами та тваринами, не тікає від свого минулого. Вона обирає боротьбу. Книга поділена на 5 частин, які охоплюють різні роки і періоди. Розділи подані від 2 героїнь. Від Анни, яка пише листи звернення до короля. Вона пише ніби старому знайомому, поступово розкриваючи минуле. Інгеборг через просту розповідь, що з нею відбувається, які рішення вона приймає,
якого зустрічає, що стане точкою перетину їх історій, і що стане початком великої боротьби. Текст дуже насичений деталями, описами страв, традицій та природи. Атмосфера тягуча, похмура, але це додає реалістичності. Відчуваєш, ніби ти справді на півночі. Це нова, нетипова історія. Герої живі, зрозумілі, викликають співпереживання. Мені сподобалось, що в романі немає випадкових персонажів. Якщо згадали якесь ім'я, можете бути певні, що ця людина ще з'явиться. Те ж саме з предметами та історіями. Усе має значення, і це справді тішить. Для мене книга виявилась трохи затягнутою. Описів дуже багато. Буквально в кожному розділі є опис, що їли персонажі, та яка погода була. А ще безкінечні листи Фруанни до короля. Я розумію, це ніби сповідь, все її життя на папері, але для мене цього виявилось забагато. Перші 150 сторінок – дуже повільний розгін, а потім, коли з'являється динаміка, у третій частині знову все сповільнюється. І тільки на останніх 50 сторінках відбувається справжній емоційний вибух. Я просто буквально сиділа в шоці від того, що відбувається. Фраза з післямови добила остаточно. «Відьми з Варди» не про темряву і відчай. Роман націлений на те, щоб повернути вагу і силу жінкам, які блукають його сторінками. Атмосферою ця книга мені трохи нагадала «Тінь вітру» Карлоса Руїса Сафона. Така ж повільна, але глибока історія. А образ Анни зі скринькою настоянок навіяв спогад про мати Тари з книги «Освічена». Жінку, яка теж лікувала настоянками та травами, жила в ізоляції і не визнавала авторитетів. Я б порадила «Відьму з Варди» тим, хто любить історичну прозу з глибокими жіночими образами. Але якщо вам ближче динамічний сюжет, майте це на увазі. Моя оцінка для книги 7 з 10. Герої, тематика мені сподобались, але дуже бракувало темпу. Також, на мою думку, книзі бракує позначки 16+, адже деякі сцени тут доволі жорстокі. А як вам ця книга? Чи плануєте читати? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зовсім скоро буде нове відео. Бережіть себе та своїх близьких. З любов'ю, Ірена.